Рішення було тяжке по підняттю тарифів не тільки для громадськості, а й для виконкому міської ради, тому що водоканал на даний час в великих боргах, які є по електроенергії, по виплату 3 місяці не виплачу людям заробітну плату. Тому це вимушено, просив би громадян зрозуміти, тому що це вимушене підняття цін в якійсь мірі частково зможе покрити ті витрати, які зараз є у водоканалі, для того, щоб ми всі мали воду і десь дійсно комунальне підприємство могло працювати набагато краще. Ситуація, яка сталася з комунальним підприємством «Водоканал», критична. Якщо взяти про заборгованість, яка зараз є, КП «Долинський водоканал» звернувся до Долинської міської ради з фінансово-обґрунтованою позицією, тобто по підняття водопостачання та водовідведення. Під час обговорення на виконкомі Долинської міської ради тарифів, які подав водоканал, все-таки виконавчий комітет і громадськість, яка була присутня, все-таки звернули увагу на те, що тарифи, якщо взяти разом водопостачання і водовідведення, вони виходили 51 гривню і 16 копійок, якщо я не помиляюсь. Тому все-таки під час обговорення було прийнято рішення тарифи понизити, яким чином в обговоренні вирішили так, що дуже багато людей у нас не мають водовідведення, а деякі, тобто міські люди мають і водовідведення, і водопостачання. Тому все-таки поступила пропозиція по тарифах по водопостачанню 36 гривень, а по водовідведенню 10 гривень. Під час обговорення виконавчий комітет проголосував і прийняв рішення за підвищення тарифів: водопостачання 36 гривень, а водовідведення 10 гривень.